Більше 200 курсантів та працівників Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ долучились до благодійного забігу на підтримку тимчасово окупованих територій. Про захід завідувач кафедри Дмитро Карбовський дізнався з соціальних мереж і запропонував взяти участь у ньому своїм курсантам. Курсанти підтримали так і організували в Одесі в різних локаціях забіг на підтримку нашої любої Херсонщини. Пробігти будь-яку дистанцію, будь-якій локації організатори не обмежували учасників забігу. Єдина умова – синьо-жовта стрічка на зап'ястку. Курсанти та працівники факультету до заходу долучились родинами. Підтримав рідну Херсонщину і 7-річний син Дмитра. Мій син 7 років пробіг з зупинками 800 метрів, 2 круги на стадіон. Будь-яка дистанція, умова, щоб стрічка була і по можливості коротенько в двох словах хтось якийсь пост написав на своїх сторінках на підтримку окупованих територій. В окупації кожного лишились рідні, друзі та усе життя, говорить Дмитро. Тому курсанти та викладачі мріють скоріше повернутись на звільнену батьківщину і разом її відбудовувати. В наступному році будуть випускатися курсанти, і вони підуть на службу в ГУНП Херсонської області. І ми маємо надію на те, що на той час це буде наша Херсонщина деокупована. І ці люди підуть настановлювати верховенство права на території Херсонщини. В Одесі забіг проходив у кількох локаціях – парку Шевченка, стадіоні «Динамо», на Аркадії та вулиці Дерибасівській. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.